У жовтні вартість овочів борщового набору пішла вгору і додала в ціні близько 5%. Подивитися на осінні цінники на один зі столичних ринків вирушила наша кореспондентка Олена Логінова. Отже, що буде з цінами найближчим часом? Усе це вона розпитала у продавців. Сезон дешевих овочів закінчується, бо наступають холоди. Тим не менш, ще можна встигнути зробити закупки по вигідним цінам. Продавці кажуть, вартість овочів борщового набору в ціні майже не змінилася. Якщо і виросла, то на кілька гривень. Бо і врожай хороший, і овочі ще продовжують збирати з городів і полів. Ціни не змінилися, залишилися ще по-старому. Борщовий набор коштує буряк-морква 20 гривень, капуста 15 гривень, картошка від 20 до 15 гривень, меншенька є і 10 гривень. Корінчики по 50 гривень за кілограм. Росте зелені 20-15 за пучечок, окропу, петрушки, кінзи. Уродило, слава Господу Богу. Урожай ще не убрали, ще у кого є на городах, на все. Зміняться ціни, коли вже все поховають у погребах. На 2-3 гривні дорожче до нового году все залишатиме. 2-3 гривні буде колуватися. З того, що дійсно підскочило в ціні, так це огірки та помідори. Подекуди їхня вартість сягає під 100 гривень за кіло. Окрема стаття – м'ясо. В м'ясному павільйоні великих черг ми не побачили, тим не менш люди купують. За останній рік свинина подорожчала на 20 гривень, але особливо яловичина. Зараз її продають за 280 гривень за кілограм. Оце, дивіться, все, що вам подобається, 200 гривень. Ну, це трошки дорожче. Так, 200 гривень. Соло від 100, 180, 200, 300, 400, 100. Ну, дивіться, в тому році сало було у цю пору 300, а сьогодні 250. Да. А чому? Свинина в долар не впирається. Є свині дешево, нема свина й дорого. Ви знаєте, ціни підвищились трохи, але ж ціни підвищилися так, як і на паливо, і на все так. Ребро 200 гривень, м'яко 200, 220, сало 250, 150, дивлячись яке. Ціни на паливо і ціни на комунальні послуги, це також впливає, адже холодильник працює, і паливо по 60 гривень, солярка, це також. Все впливає на ціни, звичайно. Єдине, на що скаржаться продавці, так це маленький попит. Кажуть, люди стали менше купувати і запасів більше не роблять. Ми на їжі не економимо. Я, наприклад, економлю. А на чому саме? Ну, я м'ясо купляю не часто. Пенсія, яка пенсія зараз в чоловіка? А ціни все вище, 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 і прожити на пенсію ніяк не можна. Купиш кусочок і ділиш. На частину. В цьому році на сільськогосподарську продукцію купівельна спроможність низька. Тому що багато що повиїжджали людей, а багато стали займатися на дачах, сіять, садить у свою продукцію. Беруть по 5 бурячків, 4 морквинки беруть, 3 цибулинки. Лишнього ніхто не бере. Запасів не роблять, як коли сітками брали, кілограмами брали. Зараз ніхто. А чому? Зіло. Ні, не те, що дорого, просто не хочуть зберігати. Люди беруть так, скажімо, на один вечір приготовив, з'їв. Тобто таких крупних продажів немає. Видно, що людей немає просто на це кошти. Немає людей коштів, особливо пенсіонері. Дійсно, їх дуже шкода. Поки що прогнози експертів щодо цін досить оптимістичні. Здорожчати овочі борщового набору мають в кінці листопада. Приблизно на 2-3%. Причина – ніде зберігати і треба орендувати сховище. А це – додаткові витрати для виробників. А ще на ціни впливає вартість пального та відміна фіксованого курсу долара. Олена Логінова, Максим Чеблін. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон». Єдині новини.